Як піклується держава про своїх захисників? Як допомагає повернутися до цивільного життя і продовжувати жити? Поговоримо про це з Русланою Величко-Трифонюк, виконувачем обов'язків виконавчого директора Українського ветеранського фонду. Пані Руслано, вітаю вас. Вітаю. У стратегії фонду на цей рік, зокрема, йдеться про формування сприйняття фонду як провідного експерта у ветеранській тематиці. А яким чином плануєте формувати таке сприйняття? Що саме робити? Дивіться, справа в тому, що це більше уже свідчення, адже насправді Український ветеранський фонд з часу його заснування, він перший почав насправді заміряти по соціологічних дослідженнях, яке ставлення у суспільства до ветеранів, не до ЗСУ, а саме до ветеранів, адже це трошечки інша соціальна категорія, і ми вже могли спостерігати після 2016 року, наскільки ставлення суспільства змінювалося, зважаючи на інтенсивність чи меншу інтенсивність бойових дій після їхнього повернення. І ці дослідження, вони постійно використовуються, і це швидше таке засвідчення і підняття планки для команди фонду, адже фонд зареєстрований на початку повномасштабного вторгнення і почав працювати на початку повномасштабного вторгнення. І відповідно за ці два роки ми прийняли вже більше 27 тисяч дзвінків з психологічної консультації від сімей ветеранів, родичів ветеранів, від самих ветеранів. Також ми підтримали ветеранські проекти і бізнеси більше ніж на 200 мільйонів гривень. І також одноразової фінансової допомоги надали більше ніж на 6 мільйонів гривень. Тому тут швидше засвідчення для команди, для росту команди, її експертності. Скажіть, будь ласка, на тепер які програми для ветеранів діють і як ними можуть скористатися, власне, адресати цих програм ветерани? Український ветеранський фонд наразі проводить і завершує конкурсну програму для ветеранського бізнесу. До нас це перша наша конкурсна програма цього року, і до нас відразу подалося 219 заявок без задвоєнь. Це досить велика кількість насправді. І ми навіть вимушені публічну презентацію розширити і захищати перед експертами. Будуть заявники цього року тиждень насправді, тому що ми просто не вкладаємося в часові рамки дня. І десь тільки через тиждень у нас буде оголошені результати стосовно цієї конкурсної програми по ветеранському бізнесу. Також постійно діє фінансова підтримка мікрофінансування для суб'єктів підприємницької діяльності самозайнятих осіб. Там і родичі ветеранів, сім'ї ветеранів, і самі ветерани можуть скористатися таким мікрофінансуванням, як 20 тисяч. Це без конкурсної програми, там ви просто подаєте пакет документів, і це все в інтернеті, це все за допомогою CRM-систем. Вам не треба нікуди ходити, ви підписуєте це все ЄЦП і відправляєте до нас. І наразі також ми стикнулися з тим, що по мікрофінансуванню у нас досить багато заявок, і зважаючи на те, що у нас є асигнування від держави саме на це мікрофінансування, ми дещо навіть затримуємо виплати, адже по асигнуваннях ми не встигаємо, казначейство не встигає опрацювати абсолютно все.
Також у нас діє гаряча лінія психологічної підтримки. Також ми проводимо, окрім того, щоб надавати психологічну підтримку і кризову підтримку, яка входить до програми першої «Леді ти як», і групи підтримки проводимо. Минулого року ми їх провели 87 за рік. Також ми надаємо юридичні консультації, це індивідуальні письмові юридичні консультації, адже кожна юридична консультація, вона досить індивідуальна і необхідно повністю розписати всі аспекти для заявника і допомогти скласти ті документи, які для них необхідні, щоб вони вже зверталися з цими документами за тим місце призначення відповідно до нормативно-правової бази української. Також ми співпрацюємо із різними нашими бізнесами і державними, і приватними стосовно працевлаштування ветеранів. Це ми розпочали минулого року. З початку ми почали вивчати дане питання у наших дослідженнях і нашій соціології. І ми зазначили таку досить цікаву тенденцію, що 97% підприємців говорять, що вони готові прийняти на роботу до себе ветеранів. Однак опитування ветеранів завжди показує, що не менше 30% ветеранів безробітні і не можуть знайти роботу. Пані Руслана, я вам дуже дякую. На жаль, у нас не вистачає часу. Я дуже дякую вам за цю розмову, за цей час і за вашу роботу. Звісно, це Руслана Величко-Трифонюк, виконувачка обов'язків виконавчого директора Українського ветеранського фонду. Дякую вам. Дякую вам.